Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Територія аргументу». Я її ведуча Маргарита Герговська. Сьогодні в нашій студії народний депутат від радикальної партії Олега Ляшка Віктор Галасюк. Вітаю вас. Доброго дня. Сподіваємося почути від вас конкретні та аргументовані відповіді на питання, які турбують зараз багатьох українців. Безумовно. По-перше, розкажіть, будь ласка, з чим ви завітали до Запоріжжя? Мета вашого візиту? Запоріжжя – це промислове серце України, тому безумовно провести наради з виробниками, з промисловцями, прочитати лекцію в університеті національному технічному для економістів і обговорити з ними, як змінити професію України, перестати бути донором сировини, експортером талантів і стати самим потужною українським виробником. І в Запоріжжі є приклади, і в Харкові є, по всій країні є приклади сьогодні хибної економічної політики. Ви подивіться, це просто державний злочин, коли українська влада купує французькі вертольоти Airbus замість того, щоб завантажити роботою наповне запорізького виробника «Мотор Січ». Тобто вимивають гроші за кордон, послаблюють економіку, погіршують торгівельний баланс, крадуть робочі місця українців за кордон. Це неприпустимо, і команда радикальної партії робить все, щоб зупинити цю імпортну вакханалію, тому ми зараз в парламенті проводимо законопроект «Купуй українцям, плати купуй українське, плати українцям», щоб покласти край цьому необґрунтованому імпорту. І, на жаль, ситуація ця не поодинока, тому що от я щойно до вас приїхав з Харкова, де був на найбільшому виробничому підприємстві «Турбоатом», і влада намагається таку саму оборудку, як зробила по вертольотам, зробити тепер по турбінам. Нещодавно в присутності міністра економіки державне підприємство «Укргідроенерго» підписала меморандум з китайським виробником турбін, що вони на 500 мільйонів доларів, вдумайтесь, хочуть замовити китайські турбіни. 500 мільйонів доларів – це 5 років повноцінної роботи «Турбоатом», на якому працює 3,5 тисячі людей. Тобто це сором, ганьба, це грабіжа, мародерство української промисловості. Тому ми будемо робити все, щоб такі меморандуми і контракти не підписувалися. Приймемо в парламенті наш з Олегом Ляшком і однодумцями закон «Купуй українські, плати українцям», щоб покласти цьому край і надавати багатомільярдні замовлення українським виробникам, щоб купували українські вертольоти, харківські турбіни, щоб купували львівські трамваї, а не польські, як це нещодавно Київ зробив. Тобто, що сьогодні робить влада через економічну політику, перетворює країну на донора людей сировини і вічного позичальника, який залежний від МВФ, ходить з простягнутою рукою, перед цим світом принижується. От сьогодні ми якраз в університеті говорили про те, як докорінно змінити економічну політику і змінити ситуацію, щоб Україна сама заробляла на виробництві, на промисловості, на інноваціях, а не була в приймах у сусідів з більш розвинутою промисловістю. Ви вже давно кажете, ваша партія розказує про проект «Купуй українське, плати українцям». Які перспективи у нього? Ми провели його в парламенті в першому читанні, незважаючи на шалений супротив, шалену протидію, тому що агенти іноземних корпорацій, тому що агенти іноземних урядів роблять все, щоб зірвати прийняття цього закону. Зараз робоча група завершує його підготовку до другого читання. Найближчим часом, зважаючи на його актуальність і масштаб для економіки, він має бути прийнятий парламентом. Більш того, прийняття цього закону дасть мінімум 1-2% економічного зростання додаткових до того, що Україна має сьогодні. Тобто замість 3% це може бути 4-5% економічного зростання. Це лише через цей один економічний стратегічно важливий закон. Контракт, який підписали на купівлю французьких вертольотів, це майже мінус відсоток економіки. Контракт, який хочуть підписати замість того, щоб дати «Турбоатому» замовлення з китайськими виробниками турбін, це теж піввідсотка мінус ВВП країни. Тобто це ганьба, такі необґрунтовані і антидержавницькі економічні рішення. Купуй українське, плати українцям – це запобіжник проти таких необґрунтованих угод. Треба завантажити виробництвом, замовленнями, перш за все, українські підприємства. Тому що є кадри, є виробнича база, є наукові школи. Як можна віддавати величезні кошти за кордон, замість того, щоб створювати робочі місця в Україні, замість того, щоб давати людям заробітну платню, гідно в Україні, підтримувати власну науку, власну освіту. Тому для нашої команди радикальної партії абсолютно чітко зрозумілий курс, яким має йти країна. Це нова економічна політика, розвиток виробництва, відновлення існуючої промисловості і створення нових виробничих підприємств для того, щоб бути економічно сильними і незалежними, а не ходити побиратися за кредитами МВФ.
Потрібно для наших телеглядачів сказати, що ви є досвідченим економістом, так, а також головою Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. І тоді, будь ласка, теж як досвідчена компетентна людина, можете дати оцінку нинішнім тарифам на газ і цінам? Який рецепт їх зниження і чи взагалі вони обґрунтованими є? Ціна на газ, яка сьогодні штучно встановлена владою, вона є результатом таємних перемовин президенту, влади, уряду з Міжнародним валютним фондом. Вона є економічно необґрунтованою і суттєво завищеною. Це, по суті, тарифний соціально-економічний шок, причому шок без терапії. Команда Радикальної партії пропонує чітке рішення. 5 пропозицій, на яких ми наполягаємо. Перше – це запровадження соціальної норми споживання газу. Подивіться, в будь-якій своїй платіжці за електроенергію, якщо споживаєте менше 100 кВт, електроенергія коштує 90 копійок за кВт. Якщо більше, то тоді гривна 68. Ми хочемо зробити так само за газ, що якщо споживаєш менше 400 кубів, наприклад, в місяць, чи 2400 кубів за опалювальний сезон, ти платиш тоді вдвічі меншу ціну за газ. Якщо більше, то тоді ціна повна. Це буде реальне стимулювання енергоощадності і соціальний захист населення. Перше, що треба зробити. Друге, це чесна, економічно обґрунтована ціна на газ. Наші експерти Радикальної партії порахували, що ціна на газ українського державного видобутку, значить, якщо взяти собі вартість ренту, то це менше 100 доларів за тисячу кубів. Якщо додати туди транспортування, торгівельну надбавку, рентабельність, податок на додану вартість, тобто взяти газ як товар, максимальна його ціна 5 тисяч гривень. Тобто він добувається тут, в Україні, він належить нам з вами. Більш того, за рахунок державного видобутку ми сьогодні забезпечуємо половину газу і для населення, і для промисловості. Тому треба перерахувати ту ціну на газ, жодним чином не завищувати газ український з 5 тисяч гривень до 12, що хочуть штучно зробити. Да? Це несправедливо, це неправильно. Це все одно, що сказати, що давайте в один день прирівняємо зарплату українців до зарплати там в Мюнхені німців чи поляків в Кракові. Ми розуміємо, що це за один день неможливо зробити. Так само неможливо піднімати і ціну на газ до європейського рівня. Тому що сьогодні зарплати в Україні найнижчі в Європі. Ціна на газ не може бути на такому рівні, як вона є для Польщі, для Німеччини. Тим більше, що ми цей газ самі видобуваємо. Тому друге, чесна ціна. Третє, реорганізація Нафтогазу України. Сьогодні це абсолютно непрозора компанія, державний монополіст. Заробітна платня очільника Нафтогазу Кобалєва майже 3 мільйони гривень на місяць. На місяць, уявіть собі, викладач зі знанням англійської мови з науковим ступенем в університеті отримує 7 тисяч гривень. А Кобалєв отримує 3 мільйони гривень наших з вами коштів, платників податків. Ну, це грабіж і мародерство. Тому третє – це реорганізація Нафтогазу. Четверте – це збільшення газу українського видобутку. Тому що якщо наш газ коштує 5 тисяч гривень, імпортний 11-12, як мінімум, треба більше видобувати свого. Тому ми з Олегом Ляшком провели в парламенті поправку, якою зменшили ренту на український газовидобуток вдвічі, щоб за кілька років Україна могла повністю відмовитись від імпортного газу. І п'яте, останнє, але не останнє за значущістю, це масштабна енергомодернізація. Сьогодні в бюджеті на теплі кредити, так звані, да, щоб людина могла там собі пільговий кредит отримати, поміняти там балкон зробити, утеплити фасад, вікна, двері, котли і так далі. Всього лише 400 мільйонів гривень в бюджеті на всю країну. На субсидії 55 мільярдів. Субсидії – це проїдання, це бідність людей і заробіток олігархів. А теплі кредити – це реальна можливість людям вирватися з цієї пастки енергозалежності. Так от, на теплі кредити 400 мільйонів, на субсидії 55 мільярдів. Команда Радикальної партії наполягає, щоб мінімум підвищити до 5,5 мільярдів, до 10% від суми субсидій оці теплі кредити і фінансування енергомодернізації. Тому що тоді це реальна довгострокова можливість знизити і стабілізувати тарифи і ціни на газ не лише в короткостроковій перспективі, да, а на такий термін на 5-10 років наперед. Це треба робити зараз, невідкладно. Це політика проїдання, політика бідності і залежності. Тому треба міняти пріоритети. І якщо ця влада не здатна побачити справжні пріоритети, треба міняти цю владу. Добре, давайте поговоримо про, ви вже торкнулися теми фінансової спроможності нашого населення. З майбутнього року, з нового року планується підвищення мінімальної заробітної платні до 4170 гривень. Ваша партія подала поправку до держбюджету з тим, щоб підвищити мінімальну заробітну платню до 6 тисяч гривень. Чи не є це популізмом? Ось на це вистачить грошей у бюджеті?
Безумовно, ми зробили економічні розрахунки, і це сьогодні можливо зробити. Інше питання, чи вистачить у влади політичної волі. Якщо не буде підвищення мінімальної заробітної платні в бюджеті, то за такий бюджет не можна голосувати. Більш того, ви згадайте, скільки ми з Олегом Ляшком і командою боролися за підняття мінімалки вдвічі, коли вона була ще 1600 гривень. Ми переконували уряд більше ніж рік, що це треба зробити. Ми вислухали в свою адресу все, що ми комуністи, ми там протекціоністи і так далі, це нереально і так далі. Підняли мінімалку до 3200, проіндексували пенсії, сьогодні це треба робити, іншого шляху немає. Тим більше подивимось на економіку в цілому. Да? 70% економіки формуються за рахунок видатків домогосподарств. Тобто, якщо ми з вами отримали заробітну платню, пішли, витратили її там в крамниці, в аптеку, там заплатили за навчання і так далі, економіка зростає. Якщо ми з вами цих коштів не отримали, да, економимо на їжі, на лікуванні і так далі, то економіка занепадає і людина сама виявляється репресованою. Тому сьогодні треба підняття заробітної платні зробити пріоритетом взагалі номер один в економіці. Більш того, подивіться, яку частку займає заробітна платня в собівартості, наприклад, виробництво в Європі. Це 30-35%. Да? В Україні це 10-12%. Тобто, виходить парадокс, що ціни на газ, там, на електроенергію, да, на товари готові, на сировину, вже в нас майже всі європейські, або інколи навіть вище, тому що везуть з-за кордону, ще треба транспортні витрати додати. Да? А самий головний товар, який є в економіці, праця, це самий головний товар. Він сьогодні недооцінений, репресований і в рази занижений. Тобто, ну не може бути заробітна платня в 10 разів менше, ніж в Німеччині, да? А ціна на газ така сама, як в Німеччині, і ще зі знаком плюс, Дюссельдорф плюс. Тому от цю несправедливість величезну, цей структурний дисбаланс економіки треба виправляти. Тому що на словах влада може говорити все, що завгодно, на практиці вони проводять політику дешевої робочої сили і витискання талановитих людей за кордон. От я був в Запорізькому технічному університеті, талановиті випускники, освічені випускники, вони виходять з університету, і мало хто з них знаходиться собі роботу в Україні згідною заробітною платнею. Да? Не всі ж можуть потрапити на роботу там до Моторсіч, до таких провідних підприємств. Багато хто вимушений емігрувати за кордон для того, щоб просто прогодувати свою країну. Це ганьба і це визнання неспроможності економічної політики. Тому якраз місія нашої команди Радикальної партії – це поміняти, докорінно поміняти економічну політику, підтримати українських виробників, підтримати українських роботодавців, щоб була гідна заробітна платня в Україні і податки наповнювали український бюджет, а не віддавати кошти іноземним виробникам і не бути донором просто сировини людей для сусідніх економік. Годі бути донором, треба бути заможними, успішними у власній країні. І ще одне економічне питання, важливе для всієї країни, це курс гривні, яка зараз, на жаль, не дуже високий, не дуже стабільний. І поясніть, як можна посилити національну валюту? Головний фактор, від якого залежить курс гривні, це скільки валюти країна отримує за ті товари, які продає за кордон, скільки отримує, скільки платить за імпортні товари. От якщо ми візьмемо цей баланс, то він вже багато років від'ємний. Минулого року дірка в торгівельному балансі 9 мільярдів доларів США. Тобто ми за кордоном купуємо на 9 мільярдів більше, ніж туди продаємо. Та? І це послаблює гривню, це штовхає до гори ціни, це заставляє владу ходити з простягнутою рукою за кредитами МВФ. Більш того, кредити МВФ не здатні виправити цю ситуацію. Вирівняти торгівельний баланс і прибрати цей дефіцит можливо лише через розвиток української промисловості. Жодного іншого реального алгоритму це зробити, його просто не існує в природі. Тому можна намагатися, знаєте, це як така дірява діжка, да? Чи взагалі там бездна діжка. От вода з неї виходить, і влада каже, ми підбігаємо там черпачком МВФ, будемо додавати туди воду. Ну це не допоможе, тому що треба поміняти цю діжку або залатати її дно і нову економічну модель зробити в країні. І єдиний варіант – це розвиток, підтримка, захист українського виробника в кожному місті України, в кожному населеному пункті. Тому ця політика от промислового розвитку, вона є безальтернативною, да? Якщо ми хочемо вирватися з лищат бідності, еміграції, корупції і кредитів Міжнародного валютного фонду. Бо все це перелічене, це є зло для України. Чи можливо надати державну підтримку усім, ну, багатьом приватним підприємствам в Україні?
Ось, наприклад, як наше велике підприємство «Моторсіч», воно розвивається, воно розвинене, але державної підтримки не вистачає. Краща державна підтримка – це коли є замовлення. Тому якщо влада знаходить 650 мільйонів доларів, щоб купити французькі вертольоти, да, замість того, щоб купити запорізькі «Моторсіч», от це приклад. Тобто нема політичної волі, нема бачення правильних пріоритетів, і гроші йдуть за кордон, дотують розвиток економіки інших країн. Якщо влада знаходить 500 мільйонів доларів, чи навіть в кредит бере для того, щоб купити китайські турбіни замість харківського «Турбоатому», це знов-таки це показує, що політика, яку вони проводять, вона абсолютно протирічить здоровому глузду. І це була б краща підтримка. А чому так відбувається? Я думаю, тому що багато хто з тих урядовців, вони мають за кордоном активи, будинки, родини, рахунки, інколи мають і паспорти іноземні. Я думаю, що багато просто хто працює не на український інтерес. Тому треба чітко дивитися по справах, а не по обіцянках, і таких людей просто вичищати, щоб їх ніколи не було у владі, і робити українську владу. Тому що якщо поляки змогли вирватися з такої ситуації, турки змогли вирватися, невже ми, українці, дурніші, і ми не можемо підтримати власного виробника замовленнями через той самий закон «Купуй українське, плати українцям»? Можемо і повинні. У мене до вас останнє питання, на жаль, тому що часу обмаль. Хотілося почути вашу думку як досвідченого економіста щодо підвищення інвестиційної привабливості саме Запоріжжя, саме нашого міста. На жаль, чи на щастя, не знаю, може ви скажете, за нами закріпилося такий статус за нашим містом, як промисловий майданчик. Але хотілося б ще, звісно, це добре, коли є підприємства, коли є робочі місця, але хотілося б мати якісь інші складові багатого та процвітаючого міста. Так. На вашу думку, як залучити до Запоріжжя інвестиції? Ви знаєте, я думаю, що це перевага, те, що багато дуже промислових майданчиків, і промисловість – це завжди основа успішної економіки в будь-якій країні, в будь-якому місті без виключення. Да? І Запоріжжя – це не виключення. Тому для того, щоб місто розвивалося, щоб зростала заробітна платня, щоб розвивалася торгівля, сфера послуг, да? Щоб люди могли собі дозволити піти в кафе, да? Піти кудись з дитиною, да? Тобто зробити дозвілля якесь на вихідні і так далі, людина має заробляти. Для того, щоб вона заробляла, треба залучити інвестиції і створити нові виробництва, щоб їх було багато, щоб було багато різних заводів, щоб вони випускали багато видів продукції, постачали в різні країни світу і так далі. Як це робили інші країни? Через те, що команда Радикальної партії пропонує в Україні індустріальні парки, це потужні податкові стимули для нових виробництв. От береться майданчик, де десь закинутий завод, да? Значить, йому спеціальні податкові умови, знижки, щоб тільки інвестор прийшов, побудувався там і платив заробітну платню в Запоріжжі. І ця заробітна платня, людина піде в магазин, піде в кафе, піде в аптеку, економіка буде зростати. Іншого алгоритму немає. Так робив Ізраїль, так робила Польща, так робила Туреччина. Тому оці індустріальні парки – це прискорювач зростання економіки і регіонального розвитку. Експортно-кредитне агентство – це дешевші кредити для українських виробників і новостворюваних в тому числі. «Купуй українське, плати українцям» – це додаткові ринки, це імпортозаміщення, тобто замовлення, щоб вони не за кордон йшли, а йшли до українського виробника. І тоді будь-який інвестор, і український, і закордонний, він буде думати, ага, де мені розміщувати свій завод? В Стамбулі чи можу в Запоріжжі розмістити? Тому що тут є технічні кадри, тому що тут є промисловий майданчик, тому що тут мені нададуть податкові стимули через індустріальні парки, через експортно-кредитне агентство здешевлять мені кредити, через «Купуй українське» дадуть мені замовлення. От, наприклад, от у вас папірець лежить, Україна на 500 мільйонів доларів щороку імпортує папір з-за кордону. При тому, що ми самі маємо свою деревину і можемо побудувати кілька деревообробних заводів, якщо будуть гарантії, що держава буде не імпортний папір купувати, а українського виробництва. Це так просто. Це повернення здорового глузду в економічну політику. Це те, над чим наполегливо працює наша команда Радикальної партії. Я вам скажу зі спілкування свого із студентами в Запоріжжі і в інших містах України, що росте дуже талановита і дуже активна молодь, яка ці проблеми розуміє, яка є небайдужою. Я переконаний, що, як казав мій вельмишановний вчитель Богдан Дмитрович Гаврилишин, один з засновників Давоського економічного форуму, до речі, молодь змінить країну. І це абсолютно так, і я в цьому переконаний на 100%. У нас, до речі, є багато закинутих заводів, і навіть у центрі міста, але чомусь вони нікому не цікаві. А тому що немає інвестиційного клімату. Тому що, коли приходить інвестор в Туреччину, наприклад, йому пропонують в індустріальному парку великі податкові знижки, податкові канікули, компенсують йому 30% вартості газу, електроенергії і так далі. Дають безкоштовне приєднання до інженерних мереж. До речі, це ще одна ініціатива Радикальної партії, що ми хочемо зробити в Україні. Да? Закон, згідно якого ти будуєш що завгодно, цех, відновлюєш завод,
агрокомплекс будуєш і так далі, ти маєш прийти безкоштовно приєднатися до газу, електрики, води, каналізації, до всіх видів інженерних мереж. Так це працює в Ізраїлі, так це працює в США. Бо сьогодні це хабарництво, сьогодні це монополізм, сьогодні це величезні інвестбар'єри. Так от, коли створимо такі умови, які є в Туреччині, в Польщі, в Ізраїлі і так далі, що інвестор приходить, він той майданчик бере не просто майданчик, а отримує податкові стимули, безкоштовне приєднання до всіх інженерних мереж і ще отримує допомогу в продажу своєї продукції за кордон через експортно-кредитне агентство всередині країни через «Купуй українські плати українцям», то тоді будь-який інвестор подумає, де йому розміщувати свій завод. І вибере Запоріжжя, тому що технічна школа сильна, тому що класні університети, талановиті студенти. Але щоб вони були, щоб їх потенціал був зреалізований, потрібно змінити економічну політику, зробити інвестору вигідним приходити і вкладати кошти в виробництво. От якраз на це і спрямований промисловий пакет реформ радикальної партії. Я вам дуже дякую за приємну і цікаву бесіду. Дякую вам за запрошення і за інтерес до економічної промислової політики. Дякуємо вам. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нашій студії був народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Віктор Галасюк. Я на цьому з вами прощаюся. Це була програма «Територія аргументу». До наступних зустрічей в ефірі телеканалу «Алікс».